Густа Кіпцева охопила незаконний готель на Посмітного 10/12. За лічені хвилини вогонь поширився на майже 2000 квадратних метрів. Врятувати вдалося не всіх постояльців. Іванна Герасимчук поспілкувалась з пожежниками і увесь тиждень була на зв'язку з постраждалими. Чому в готелі не було пожежної безпеки та чи мав власник бодай якісь документи, дивіться в наступному сюжеті. Тут ще й досі чути запах згарища і повсюди розкидані речі, якими люди рятувалися від холоду, коли вибігали, у чому просто і були тієї жахливої ночі. Пізніше стане відомо, в пожежі загинули двоє. Ними виявилися молодий хлопець та дівчина. Їх тіла знайшли на сходах. Горіти почало ще близько 8 години вечора. Постояльці рятувались як могли. Єдиний пожежний вихід заблокував вогонь. Людям доводилось вистрибувати з вікон. На второму этаже загорілося щось. Я був на третьому, прямо подо мною загорілася квартира. Я відкрив вікно, і тут повалив чорний густий дим. Буквально секунд 15, він заповнив всю кімнату. Неможливо було дихати, він заповнив легкі, його можна було тільки глотати, не видихнути, не вдихнути. Я відкрив дверь, в коридорі все в диму було. До лестниці було дуже далеко. Я побачив, там було в кінці коридору дівчинок 5, мабуть, молодих. Вони не могли вийти. Кричали, що возле лестниці дуже гаряче, що там їм на жар йде. Троє постраждалих опинились в лікарні з серйозними опіками. Ще двоє людей не встигли втекти. На момент прибуття наша частина прибула туди перше. В течение, если я не ошибаюсь, 5 минут, уже горело порядка 120 квадратных метров. Вот. Хорошо, что как бы люди вовремя оготались, как говорится, и эвакуировались. Вот. Но двоих не удалось спасти. Я предполагаю, что при этой панике і вони просто на лестничні клітки упали, їх просто-напросто затоптали. Ними виявились 16-річна Ельвіра та її хлопець Максим. Пожежник каже, подібних самовільних закладів в Одесі чимало. І навіть цей апарт-готель вже палав. Щоправда, того разу обійшлось меншими масштабами. В міськраді усіх охочих постраждалих відселили на один день. Далі питання про розміщення мав вирішити власник готелю. Та цього так і не сталося. Люди залишились просто неба. Ми побули до 12 часов дня, нас вже виселили з цього готелю. Ми спитали, куди нам іти. Ну, це, як я розумію, чи адміністратор цього готелю, чи це вона була. Ну, куди ж нас заселяла? Да? Вона сказала, каже, ну, мабуть, на Посмітнуке. Пізніше розмістити людей таки вдалося. Та зробив це не потенційний винуватець, нардеп Артем Дмитрук. Тим часом на місці пожежі тривало слідство. Ми намагались зв'язатись безпосередньо з власником готелю. Та коментаря чоловік нам так і не надав. Доброго дня, мене звати Іванна Герасимчук, я журналіст 7-го телеканалу. Вам зручно говорити? Сашка, всі питання з понеділька, коли там закінчиться слідство, нельзя нічим говорити. Маєте на увазі досі? Набирайте мене, будь ласка, в будь-яке час, 2-го дня, в понеділок. Я хочу одне питання задати. Чи були у вас дозвільні документи на те, аби здавати в оренду ці приміщення? Я ще раз повторюю. Мені слідувати сказав, в тему нічого не общався, поки це слідство мероприятие. А от прокуратура області дала вичерпну відповідь. Ще з 2014 року бізнесмен не мав дозволів на таку діяльність. Не було і жодного засобу пожежної безпеки. Наразі правоохоронці просять для власника міні-готелю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На цю ситуацію вже звернули увагу в Києві. Там терміново зібрали прес-конференцію. Увидіть нарушення і прийняти відповідні міри вплоть до приостановлення його експлуатації, тобто обесточення від електрики і тому подобне. Зараз цього нічого немає. У нас по стране таких готелів тисячі. Хто у нас відповідає, це система. Експерти переконані, ситуацію з пожежами має врегулювати уряд. Нагадаємо, за останні 4 роки в Одесі сталося 3 масштабних пожежі, які забрали життя 28 людей. Майже 30 осіб зазнали опіків.
З юридичної точки зору усі постраждалі мають право на фінансове відшкодування моральної та матеріальної шкоди, навіть якщо вони не підписували з орендодавцем жодних документів, пояснює адвокат. А якщо ми говоримо про кримінальний процес, стосовно доказової бази легше в кримінальному процесі, як правило, особи встановлюються на місці вчинення такого злочину стосовно них, і доказова база там різноманітна, показання свідків. Наприклад, якщо особа вказує, що в неї речі є в житловому приміщенні, також в кримінальному процесі це досліджується. Коли буде розглядатися кримінальне провадження по даній справі, особи мають право на матеріальну шкоду, на стягнення матеріальної та моральної шкоди. Нагадаю, у цій пожежі постраждали та втратили всі свої речі майже 20 людей. Усі вони винаймали апартаменти на Посмітного 10/12 на довгостроковий період. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, Микита Крячко. Підсумки тижня. 7 канал.